Добрий кухар, тракторист чи слюсар. Потреба у таких працівниках у нашій країні щороку суттєво зростає. Люди більше націлені на те, щоб здобувати вищу освіту. Не треба зараз ні економістів, ні менеджерів, ні бухгалтерів, скажімо так, ні юристів. А зараз потрібні ринку праці кваліфіковані робітничі професії. Експерти говорять, що вища освіта, яка стає нормою, не гарантує конкурентоспроможності. Тому фахівці радять обирати майбутній фах відповідно до потреб ринку праці. Зараз в службі зайнятості зареєстровано 120 тисяч вакансій. Із них 70% вакансій – це вакансії робітничого характеру. Найбільш затребувані вакансії – це слюсар, водії, трактористи, офіціанти. Роботодавці міста Мукачева і Мукачевщини, зокрема, просять, щоб ми підбір роботи підшукали їм людей, які мають відповідну освіту. Отримати такі спеціальності у нашому місті пропонує Мукачівський професійний аграрний ліцей імені Михайла Данканича. Нещодавно тут відбувся профорієнтаційний захід для абітурієнтів і учнів загальноосвітніх закладів, щоб допомогти визначитися з майбутнім напрямком. Хочемо, щоб випускники нашого міста і району могли побачити, оцінити ті професії, які ми можемо їм надати після закінчення, коли поступлять до нас на навчання. Навчання проводиться на базі як повної, так і неповної середньої освіти. Відповідно, 1 або 3 роки. Для студентів тут є усі можливості для навчання і підготовки до майбутньої професії. Ми маємо прекрасний навчальний корпус, подивитися, будете мати можливість всі, хто буде з гостей. Маємо лабораторний корпус, де навчаються практичних, маємо полігон, маємо гуртожиток. На 505 місць практично всіх учнів, хто навчається, ми забезпечуємо гуртожитком безкоштовно. Всі можливості у нас є. Освоєння робітничої професії, кажуть експерти, дає старт до власного бізнесу. Таким наочним прикладом на профорієнтаційному заході став випускник ліцею імені Михайла Данканича Олександр Переста. У мене є автосервіс, на якому навчаються, практикуються і проходять практику студенти, або говорити, які навчаються тут в ліцеї, проходять в мене практику. Ну і після цього я їх запрошую до себе на роботу, надаючи їм всі можливості добре заробляти. У нашому ліцеї, говорить директор, неабияка увага приділяється фізичному вихованню студентів. Майже вся збірна Україна, незалежна Україна, з фристайлу були нашими учнями. І зараз Енвер Аблаєв визнаний кращим тренером України. Крім того, маємо легенду випускника, заслуженого працівника фізкультури і спорту Щербе Мирослава Васильовича. Самі ж студенти ліцею своїм вибором задоволені і впевнено дивляться у майбутнє. У будущому я хочу відкрити свій сервіс і давати роботу іншим людям, і навчати інших людей. Звичайно, прекрасні вчителі, колектив, тут всі дружні, так з нами прекрасно відносяться. Перш за все, дізнаюся багато цікавого, спілкування з людьми, багато знайомств. Слід додати, що за статистикою лише кожен п'ятий українець працює за обраною спеціальністю. А все тому, що нерідко абітурієнти обирають модні чи престижні професії, кажуть фахівці. В ідеалі ж працювати потрібно за фахом, який відповідає характеру людини і приносить моральне задоволення.